Другий місяць весни для України розпочався із снігу, дощу та ожеледиці. Чого ж чекати українцям від погоди далі? І коли прийде метеорологічна весна, розпитаємо у Наталії Птухи, синоптикині Українського гідрометеорологічного центру. Пані Наталя, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас, шановні ведучі і наші глядачі. Пані Наталю, розкажіть, якої погоди чекати у найближчі дні і коли нарешті повернеться тепло в Україну? Так, ви абсолютно праві. Зараз у нас квітень розпочався з доволі такої прохолодної погоди. Особливо у західних областях в нас спостерігається опад у вигляді снігу, мокрого снігу. Разом це можуть змішані опади. Тому в квітень, хоча за календарем вже другий місяць весни, але за вікном все ж таки у деяких областях, а саме це західні, сьогодні в нас діє попередження про значний мокрий сніг у Житомирській та Вінницькій області, тому цим двом регіонам треба бути дуже сьогодні уважними, обережними. Особливо, звичайно, це стосується водіїв, які вже встигли змінити гуму на літню, переважно це більшість водіїв, тому сьогодні будьте дуже уважні, обережні, можливо, краще десь не пересуватися автошляхами, тому що погода не зовсім нагадує весняну, але все одно в квітні це не є якоюсь аномалією, тому що загалом квітень, все ж таки, це весняний місяць, весна – це перехідний сезон, і, звичайно ж, погодні умови можуть бути доволі різними. Метеорологічна весна вже давно розпочалася, про це вже не варто переживати, вона розпочалася ще в нас з березня, десь з 10-х чисел березня, це орієнтовно для столичного регіону і для більшості регіонів також. Але, звичайно, зниження температури зараз, якісь короткочасні, це абсолютно не виключає. Зараз на територію України сьогодні в нас впливає циклон. Він прийшов із півдня, але циклон – це завжди поєднання холодної, теплої повітряної маси, тому маємо контрастні температури по території України. В західних областях сьогодні в денні години 0,5 тепла, у Київській, Черкаській і Одеській 7,12, а ось вже решта областей, більшість південних, східних, там будемо мати близько 13-18 з позначкою плюс. Тому бачимо ось такі контрастні температури. Надалі температура буде вже дещо підвищуватися у більшості областей, але знову ж таки західні в нас наступні дві доби, тобто четверта, п'ятниця, від 3 тепла до 3 морозу, як в денні, так і в нічні години. І очікуємо, що там все ж таки час від часу саме в західних областях може бути ще мокрий сніг. В Карпатах навіть помірний сніг, і в Карпатах, звичайно, зберігається ще морозна температура, саме на високогір'ї Карпат. Решта областей вночі вже 4-9 тепла, і в денні години вже також набагато вище, вже 10-15, навіть до 18 з позначкою плюс можуть бути вже такі показники. Вже поступово наближаємося до весняних, все ж таки тенденція до того, що температурні показники вищі, але дуже повільно йде це підвищення. І з приводу опадів поки що вони будуть ще продовжуватися, звичайно, інтенсивність сьогодні найбільша, тому що у багатьох областях сьогодні дощі, як я зазначила, в західних і Житомирській, і Вінницькій це ще мокрий сніг. Житомирський, і Вінницький навіть значний. А ось вже наступні дві доби вже будуть опади переважно в вигляді дощу у більшості областей, але в західних ще залишається мокрий сніг. Потім вже трошки зменшується інтенсивність опадів, вже невеликий дощ може бути. І так ближче до вихідних вже менше трохи опадів, але все одно залишається доволі хмарна погода. Пані Наталю, а чи можуть ось ці дощі спровокувати в майбутньому паводки? Ну, це більше питання до гідрологів. Звичайно, це треба спостерігати. Наші гідрологи постійно щоденно моніторять на гідрологічних постах рівень річок. І в нас на нашому сайті Українського гідрометцентру ви завжди можете знайти попередження про не тільки метеорологічні, але і гідрологічні явища. І там повністю описується басейни кожної річки і де і наскільки можуть бути підвищення рівнів або навіть буває зниження, але зараз, звичайно, це у весняний час переважно підвищення. Наразі якихось таких, наскільки я знаю, попереджень про якісь надзвичайні підвищення або паводки немає, але будемо слідкувати, ситуація, звичайно, із того, що такі опади може змінитися і це треба моніторити. На нашому сайті завжди ці попередження є. Пані Наталю, дякуємо вам за ваш прогноз. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру.